Твого поста я прочитав на сторінці в себе в скайпі. Мені мій колега переслав. І він називався «Як вбити в себе Белоту? Як вбити в себе Рогуля?» Пост про те, як видавив в себе Рогуля Бедлоту в далекому 14-му році. Ми з компанією друзів приїхали в морський порт Хелсінки, припаркувались в дозволеному місці, а 16 лютого 2020 року пост про те, як я видавив в себе Рогуля, отого бидлоса. Хочу поділитись з вами, друзі, власним досвідом, яка культура і ментальність Фінляндії неагресивно прищеплює культуру поведінки, по-нашому я покажу способом по-берестейськи зараз. То було 14-му, ще раз кажу, році, і ми з компанією їхали в морський порт Хельсінок. Ну, туди перепаркувалися в дозволеному місці на парковці. І до нашого парому якесь вставалось 3-4 години. Ну, то мої друзі вирішили прогулятися по місту. Ну, я встався в машини трохи поспати, бо вельми було спати хотілося. Бо багато його часу провів за кермом, але муха вчепилась, ніяк не давала заснути. Летала по салону і дуже так денервувала. Ну, не вдалося поспати. Я сів в пасажирське крісло, дістав термос з кавою, налив чашку кави і сижу, балдію, напроти сонечка гріє. Розглядаю чистенькі вилизані вулиці, яскравих пішоходів, блискучі машини, величезні, неймовірні судна. Кораблі такі, які були пришвартовані в порту. Вільно так, повільно проїхала полівальна машина, миючи щітками асфальт. І бордюри, красотища така скрізь. Ну, допивши каву, відкрив вікно і вилив рештки з машини. Дістав другу пляшку з водою, сполоснув чашки, не виходячи навіть з машини. Практично зразу зловив на собі похмурний такий погляд якогось фіна. Потім ще побачили фіна на мене, задивлювалися, так кусилися, дивилися в мою сторону. Ще я подумав, що, мабуть, може ще ти на мене, чи 2 місяці без перукарні таке заріс. Може, то я справляю таке не краще, недобре враження на тих фінах, на тих перехожих. Але прозріння прийшло неочікувано, просто, ну, як то кажуть, як впало щось таке. Коли дістав цигарку і вийшов з машини, то побачив таку картину. Стоїть наш Volkswagen на краю неймовірно чистої парковки. Ніде, ні окурка, ні папірця. І біля машини на бордюрі такі огідні, страшні, коричневі плями від кавової гущі. І пару недопалків, які я механічно, по звичці, так як вдома, викинув з вікна, навіть і не придавши цьому значення. А ще ті погляди, які я побачив збоку, коли ті іноземці фіни тикали пальцем в бік моєї машини. Позорисько, то позорисько. Мені настільки стало соромно, що я готов був провалитися. Взяв я пляшку з водою, і як міг, позмитав ті огідні плями, позмивав їх, сів в машину і соромився навіть вийти. Позбирав ті всі бички, що валялися скрізь. Подібні відчуття вже пережив, коли побачив, як власник нашого фінського житла, мільйонер, фін, мільйонер, і дуже інтелігентний чоловік, абсолютно простий і незрозумілий, попросту незрозумілий,
Він же ж мільйонер, який в нас мільйонер, який там. І він ходив по дворі і збирав руками мої окурки. Розумієте, що? Збирав руками мої окурки, бички тиї. Я тоді ще підійшов і вибачився за моє свинство. На що він посміхнувся і сказав: «В нас так не заведено. Будь ласка, контролюй себе». З тих пір почалось щось в моїй свідомості. Друзі насміхаються з купи сміття в дверцях моєї машини. Розумієте, що кажу? В дверцях моєї машини, тому що я не викидаю бички через окно, як всі. Колеги, рибаки дивуються, як я хожу по березі і прибираю чуже сміття в мішок. Мені очі ріже, коли хтось викидає зажміканий паперець мимо урни, мимо ведра такого. Чи викидає порожню пачку з-під сигарок в вікна машини. Знаєте, коли я з Хельсінок прибуваєш в Таллін паромом, і потім вже їдеш машиною по територіям бувших радянських республік, Естонії, там Латвії, Літва, Білорусі, до себе, до України, то кількість сміття на узбіччях збільшується по мірі просування до України. Мабуть, кожен, хто бував в Фінляндії, отримає шок після повернення від того, які у нас обочини, доріг, позорище, зросші, загажені, скільки там бутильок сміття, що там тільки нема, і хто то й робить, то роблять люди. І тільки уявіть, що про нас думають люди з цивілізованого світу, потрапляючи в наш кам'яний вік, іначе не скажеш, то кам'яний вік. З тих пір стараюсь складати інше враження про фінів. Не смічу, не краду, не беру чужого, навіть якщо воно не прив'язане чи не замкненте. А ще вже 6 років пам'ятаю фіна того, який наздоганяв упаковку від моєї мовини, то що здув вітер з капота і попер погнав по кемпінгу. Він тоді пробіг 200 метрів. Впіймав, злапав і відніс в смітник. Мовчки. І навіть не глянув в мій бік. Брутальний такий. З ірокезом на голові. Весь в тату. В пірсінгу і в рваних джинсах. Мільйонер в рваних джинсах. Може, у вас є подібний досвід? Діліться в коментах Валерій Шпічка. То написав Валерій Шпічка, який був в Фінляндії. Мене той пост занадто зачепив, тому я хотів розказати такі саме і свої історії. Тому що то все в мене почалося ще, мусить, 25 років тому, 25 літ тому назад. Такі саме подібні історії в мене були, коли я перший раз попав в Європу. Ще 30 там з гаком, 30-літнім хлопцем, 32 мусить. Особисто мені понравилася Австрія. Геть так само. Приїхав я туди і побачив тою всю частиню. Я навіть раз казав себе на посиденьках ту історію. Коли приїхав, їхав машиною, став коло гори, просто на дорозі. Ніде нема нікого. Ні однієї машини не було, ні людини. А потім під'їхала друга машина, стала передо мною, фура. Ну і все, більш нікого там не було. Чистенька така парковочка у автобана. То було коло самих Альп в Австрії. Сонечко, тепленько, літо, зрано. Я встав якраз теж. І виходить з тієї першої машини, а вона була теж. В ті часи ще був Радянський Союз, радянський. Вона була з Росії стояв. Вийшов такий пузатий трохи. Дальнобой. І став.
І сюся я під колесо. А з правої сторони в 10, може 15 метрів туалет, бо я ще туди ходив. Там чистенька водичка, чистенько, пахтить, все в ній ржавіючке. Включається автоматично світло, включається автоматично. Ніде ти не побачиш ні бумажки, я ще так любувався. Він прийшов, насюсяв, така дорожка потекла по дорозі. Через минут 20 приїжджають, називалися оранжеві. І біте-біте тої машини, під'їдь вперед. Він так очі шевило, що треба, вони витягли ті щітки, якісь там порошки, щось таке. Помили, подраїли ту костку, а вона була натуральна, з граніту. І йому щот. Тоді було куча, мусить, 15, скільки тисяч шилінгу, ну десь 500 баксів. Ото наука. Ну я б не був настільки. Я не курив ніколи і приучений трошку до порядку, але з тих пір, як я тоє все побачив, перший раз побачив чистоту, все мені в світі як обрізало. З тих пір я ніколи не смічу ніде. І хожу, я кажу, божуся, бо так вона є. Іду в ліс і бачу бутельку просто з душою ногою, корка от корону. І тут же, де як ногою закупаю, під міх, під мох, або під яку-небудь там нас називають, що по та іглиця нападало з хвоїни. Обов'язково так. І так скрізь. І мене теж бісить страшенно, як люди відносяться до своєї землі. Тому треба вбивати в себе того бедлоса, не смітити, тому що ніхто за нас не смітить. Я то я скрізь бачу. І так воно є, по мірі того, як ти їдеш. Наприклад, з Австрії в'їжджаєш в Венгрію, ще доволі чисто, потім в Словацію, до Польщі, потім в Білорусі, далі в Україну, далі ще тако потім. І на більш сміття всього, звісно ж, в Росії. Такого то я не бачу. І в Україні теж повно. І в Білорусі так само повно. Тому гляньте на себе, робіть коло себе чистіню. Тут вас завісить. Бачиш, де що-небудь валяється бутелька. Тобі не впадло, як то кажуть. Візьми пакета, візьми, вкинь, потім в смітник викинеш. Поки ми то і не почнемо робити, не вб'ємо того бедлота, того бедлоса, який в нас сидить. Нічого в нас не буде ніколи. І треба то і вчити дити. З тебе корона не впаде ніколи, як ти то і зробиш. Наоборот, як я почав то і робити, почав то й робити. Я себе чоловіком почув. Я став якжись вищий, чим всі. Хай вони будуть свинота, бедлота, рагульство деяке. А я ні. Я себе почувствував туди чоловіком. От така в мене була відповідь, тому що вона мене зачепила доволі сильно. Я вирішив того ролика записати і вам спеціально показати на фоні тієї красоти, на фоні квиток, тому що всіх радують квиточки, яка земля хороша, тільки прийшли ми сюди люди, насмітили, напакостили, а земля наша від нас, людей, страдає і наказує нас то всякими болячками, то коронавірусами, то раками, то всякими заразами, яка до нас чіпляється, і наш вік становиться коротше і коротше, то для нас наказання взаміст того. Як будемо бедлотами, бедлосами ще далі, то вона у нас, як то кажуть, мати землі збавиться навіки. Найде вона, як збавиться від тих людей, які як саранча, як зараза, калічать все вокруг себе. От така в мене була відповідь і мої враження. Я кажу, ще раз говорю на своїй берестейській мові. Можна було б і на білоруській, на російській не хочу. Добре, дякую, що подивилися того коротенького ролика. І до зустрічі. Не смійте, будьте людьми.